Молоді спеціалісти знаходять роботу в Южному. Світлана через війну приїхала з Миколаївщини на початку вересня 2022 року. Медична сестра за професією, зараз працює в новоствореній приватній клініці в Южному. В цій сфері Світлана третій рік. Тому що Южний я добре знала, так як в мене жила дуже близька подруга, вона моя кума. І тому ми вирішили з нею переїхати сюди, так як в Миколаїві було повертатися небезпечніше. Тому що в Миколаїві тільки влітку це все навпаки якось обострили, скажімо так. І тому потрібно не було сидіти, потрібно щось робити. Робота моя залишилася. Там я звільнилася, переїхала сюди, почала шукати дуже довго роботу, тому що тут з медсестрами дуже погано було, тому що все забито, багато переміщених осіб зараз у Южному знаходиться, особливо з Миколаєва. Так. Тому деякий час зайняла те, щоб я пробувала різні направлення в Южному. Але так випало, коли мені поступила пропозиція від Юлії Олександрівни, я відмовилась, тому що працювала вже на роботі. І тому не хотіла втрачати роботу і якось відмовилась. Але потім вирішила змінити роботу. Так, і знову побачила оголошення і зателефонувала протягом 2 місяців, це вже 2 місяці пройшло. І так виявилося, що все ж таки їм потрібно було, і все ж таки я вернулася до неї. Нова приватна Family Clinic відкрилася 3 дні тому, 25 січня. Функціонує наразі тут поки що тільки маніпуляційний кабінет. Він входить у всеукраїнську мережу приватних лабораторій InVivo. В кабінеті проводять понад 600 видів досліджень. За перші 3 дні роботи послуги отримали близько 40 пацієнтів. Та спектр послуг в клініці згодом збільшиться. Наступний крок – це буде запуск вже клініки сімейної медицини. Я сама особисто тут буду працювати, але це планується через деякий термін. Тобто зараз ми дооблаштовуємо ще 2 кабінети для прийому пацієнтів, лікарські кабінети, і виготовляємо документацію. Тобто я планую підписати договір з Національною службою здоров'я для того, щоб мої пацієнти, які мають зі мною декларацію на моєму попередньому місці роботи, де я зараз працюю, щоб вони могли зі мною сюди перейти і обслуговуватись в мене тут так само за договором. Більше про роботу лабораторії InVivo в Южному дивіться у програмі «Об'єктив».